Наука може бути цікавою, якщо знайти правильне пояснення усім процесам. Сьогодні у нашій студії будуть експерименти. І ми запросили якраз ту людину, яка постійно проводить експерименти, яка знає, що потрібно додати до чого, аби все працювало. Сергій Чугаєв, екскурсовод музею цікавої науки. Пане Сергію, дякуємо, що прийшли. Отож, дякую вам. Про що потрібно знати і дорослим, і дітям, аби розуміти, що наука не така вже й складна? Для того, щоб це зрозуміти, достатньо прийти до нас, до нашого музею і прослухати там нашу розповідь. Я хочу сказати, що от у нас музей називається «Музей цікавої науки». Основне, на чому ми, про що ми розповідаємо, це фізичні явища. І я хочу зараз пояснити, що ж таке саме фізика. Ми з вами прокидаємося вранці, виглядаємо у вікно і кажемо, яка чудова природа, який чудовий краєвид, так? Знаєте, чому ми це так кажемо? Тому що ми українці. А якщо б ми були греками, ми б казали інакше. Ми б казали, яка чудова фізика. Бо слово «фізика» з грецької перекладається «натура», «природа». Угу. Тобто ми з вами і все, що нас оточує – це і є ота сама наука, ота сама фізика, яка повниться дивами. Ну, ви так любите фізику, так? Що вирішили все життя присвятити цій науці? Не так. У мене є інші інтереси, але фізика – це така наука, яку можна любити, можна не любити, але вона навкруги нас. І в нашому музеї ми зібрали тільки маленьку частку, у нас там більше як 70 експонатів, і кожен представляє якийсь видовищний феномен, пов'язаний з роботою законів фізики. Це ви продумали таке все? Чи є ваші авторські експерименти, яких немає ніде більше? Мабуть, ні. Мабуть, я не можу так сказати, що там є якісь експерименти, які ми проводимо вперше. Але ну, фізика і природа кругом нас настільки дивовижна, що можна ці дива творити будь-де, навіть в цій студії. Давайте спробуємо. Ви подивіться, ви бачите оцю пташку? Так. Хіба не дивовижно, що ця пташка на любій точці тримається, впевнено тримається. Це називається балансир. Фігура з низьким центром опору, центром тяжіння. Але у мене тут лежать, ви бачите, столові приладдя. Угу. Давайте уявімо, що ми не просто сидимо тут, п'ємо чай, а ще й закусюємо, так? Давайте. От до вас прийшли гості, ви сидите вдома, так? І ви можете гостям показати один із дослідів, провести з ними дослід, от, скажімо, з двома цими виделками. Угу. Я їх з'єдную разом. У мене в кишені є ще одна річ цікава, чарівна. Угу. Так. Знаєте, що сірничок. Це? Так? Беремо сірника або зубочистку, вставляємо між зубців цих виделок. Давайте я їх сильніше скріплю. Угу. І що ми отримаємо? А отримаємо ми... А, отак вона буде крути... Ой, буде триматися? А зараз подивимось. Я сподіваюся. О, слухайте, ну отримаємо і балансир. Ще крутиться. Отакий балансир вийшов. Ніякий тут немає чогось такого дивовижного. Нічого туди не приклеїли, ні, пане Сергію? Нічого, дивіться, можете перевірити, можете зняти це. Я хочу сказати вам, що справді класний такий експеримент. Дивіться, дві виделки закріплені або зубочисткою, або сірничком. І ось так, подивіться, просто на верхівці цієї пляшки вони тримаються. Я можу, а якщо взяти до рук, будуть триматися? Візьміться. Давайте спробуємо. Дивіться, ми беремо цю пляшку. Дивіться, просто на кінчику сірника тримаються оці дві виделки. Вони ще крутяться. Ось. А секрет простий. Фізика.
Фізика, секрет простий дуже. І ви бачите, я просто хотів вам показати, що дива, вони навкруги нас. Вони поряд з нами. Вони тут. Ми часто користуємося такими баночками, так? Угу. Чи можна цю баночку поставити, отак, можна, так? Можна її поставити догори ногами. А чи можна її поставити на ребро? Ну, щось повинно десь теж бути от цією силою, яка так, десь так, там так, зупинить. Так. Подивіться. Якщо я візьму пляшку з водою і трішечки водички налью у цю банку. Ой, от обережно. Для чого я і хотів. Угу. Цю тарілочку. То ми зможемо цю банку поставити. Трошки ще мало налив. Треба знати, скільки води наливати, правильно, пане Сергію? Ну, трошки, просто, щоб змістити в центр тяжіння. Угу. І баночка наша. Так, не стоїть. А від чого то залежить? От скільки треба налити води, як її треба правильно поставити? А, ось так все вона повинна потрібно стояти. Дослідним методом. Угу. Ну, ось так. Баночка стоїть, бачите, на ребрі нерівно, не з одного боку, не з іншого, не лежить, а стоїть на ребрі. Ну, так, цікаво. Так. І ви бачите, якщо ми можемо з вами отак начаклувати і творити дива тут в студії з простими речами, які постійно є у кожному домі, так, то уявіть собі, що ми можемо робити у спеціальному приміщенні із спеціальним обладнанням в нашому музеї. Один з плюсів нашого музею – той, що більшість експонатів у ньому зроблені власноруч. А ви так зробили? Чи спеціально? Я приймав в цьому участь, посильну участь. Були хлопці, які займаються там столярною справою, теслі, механіки, але багато речей ми робили своїми руками і екскурсоводи. Тобто там немає мало такого, що фабричним методом виготовлено. Наприклад, оце не можна створити. Можна, але все одно потрібно мати спеціальне обладнання. Ви бачите цей диск? Так, крутиться жабка. Так, він літає у повітрі. Ага, літає в повітрі, жабка ця? Камера сюди не загляне? Загляне, чому ж не загляне? Куди треба заглянути? Щоб побачити, що цей диск, на якому жабка катається, він літає. І це не фокус, він дійсно літає. Це літаючий магніт, левітрон. А магніт? Можна підняти? Може, піднімемо цю книжечку і покажемо? Ні, мабуть, не піднімемо. Угу. Ну, тут зрозуміло, що у нас є книжка, от подивіться. Ну, якщо ви мені повірите на слово, то я вам скажу, що справді диск вище над книгою розміщений і ні на чому не тримається. Ну, там є, звичайно, свій секрет. Ось, бачите? Ось так. От якщо так зробити, ну, під нього можна виделочку провести? Виделочку не можна. Не можна, а є можна свій секрет. Розсекретити. Папірця нема у вас? Ні, папірця, на жаль, немає. Ну, якщо десь можна було чимось іншим, а виделка все зіпсує. Виделка металічна. Вона металічна. Ну, зрозуміло. Тобто є свої секрети, так, які так, не так можна розповідати. Правильно, пане Сергію? Так. Ну так, ось, так. Але оця жаба крутиться зверху, і якщо заглянути отуди під цей диск, то ми побачимо, що вона літає, вона в повітрі. На цьому принципі працюють деякі прилади, але на цьому принципі працює поїзд на магнітній подушці. Мені здається, що це транспорт майбутнього. Бо на сьогоднішній день це найекономічніший, найекологічніший, найбезпечніший і один із найбільш швидкісних видів транспорту. А де він працює зараз? Він в 10 странах світу використовується і
Я сподіваюся, що після перемоги ми перестанемо строїти гіперлуп, а приділимо увагу економічному і безпечному виду транспорту. Угу. Хоча у нього є принцип, свої. Розкажіть, будь ласка, цей принцип. Ну, коли ви готувалися тут в студії, ми то зрозуміли, але для глядачів, в чому всі принцип? Ми із дитячих років знаємо, що якщо взяти два магніти, то однією стороною вони притягуються, а іншою відштовхуються. Відштовхування двох полюсів, однойменних полюсів магніту. Електромагніт. Так, так і відбувається. От в цій книжечці ми заховали потужні електромагніти, а сам диск – це природний постійний магніт. І різнорідні полюси відштовхуються, тобто магніт в повітрі тримається. Це статичне магнітне поле, а динамічні, рухаючись, поля, які рухаються, динамічні магнітні поля, його рухають от таким от чином. Пане Сергію, окрім потягу, де ще можна знайти примінення саме такого методу і що вже працює? Ну, наприклад, всі знають електродвигун. Асинхронний електродвигун на цьому ж принципі працює. Обертаючи поле статора, яке обертається, обертає якір двигуна, і ми маємо момент руху. Який крутящий момент. Ну так, так. А ось насправді на таких простих прикладах ми можемо зрозуміти великі процеси, які можна використовувати, звісно, у звичайному житті, і які дуже активно зараз різними країнами використовуються. Сподіваємося, що у нас також цей прогрес буде. Ось які ще експерименти ви проводите часто, які вам найбільше подобаються? Ну, ми намагаємося не влазити у технічні якісь хащі, а ми показуємо дива, які здаються, ну, зовсім чарівними, але це прості домашні речі, які ми… Наприклад? Скажіть, бувало таке, що за столом немає куди поставити тарілку? Так, звичайно. Але українців так завжди. Ми з вами знавці з фізики. Так. Подивіться, якщо ми візьмемо три скляночки або три стаканчика, от паперових, так? Угу. Це не те, що ви подумали, три стаканчики. У мене і кулька є тут. Так, у вас в кишенях. Але я не буду так, ці фокуси я зрозуміла, показувати. Це не фокус. Подивіться, знову нам зайдяться виделки. А на якій відстані вони однаково повинні стояти? А воно зараз саме регулюється. Угу. Так, що я тут роблю з цими виделками? Зараз подивимося. Потримати може? Давайте я вам допоможу. Ні. Опа. Це зроблю сам. Виделки треба розмістити у якомусь спеціальному напрямку. Подивитись зараз, і вони розмістяться самі. Угу. То у вас фокуси вже, пане Сергію. Ось як. Здвинемо. Виделка на виделці. Так, зрозуміло. Ви зрозуміли, що я хочу зробити. Я зрозуміла, так? Що ви хочете зробити опору для того, щоб поставити туди підставку. Я роблю опору з підручних. О, і ще пляшку витримають? Ого. Ого! Пане Сергію, так, справді, ви чарівник, тут нічого не скажеш, все тримається. Ви, так, два... ви мені допомагали. Ну, це ж звичайні такі паперові стаканчики, так? Нічого тут іншого немає. Які завгодно, якісь опори. І все тримається. Я вже спочатку думала, що, знаєте, якщо це буде тарілка з холодцем, наприклад, то, можливо, не витримає. Витримає, можливо, витримає. Все витримає. Пляшка 1,5 літри. І це досить таки нелегенька вага. А навіщо я дістав кульку? Раз я її дістав, так, якщо рушниця на стіні висить. Та повинна ж, звичайно, так, обов'язково. У вас прямо з підручних матеріалів може з'явитися якесь так. Дійство. Наливаємо воду. Ага. Наливаємо воду у стаканчик. І кидаємо туди кульку. Так.
трошки дамо їй трошки часу, і кулька обов'язково пристане до бережка, підійде до краю стаканчика. Ну, то якась спеціальна кулька, так? Стаканчик паперовий, він трошки не так себе веде, як от. А, от дивіться. Пристала. Ну, це ви її просто змусили. Сухі краї були, я їх змочив. От кулька плаває біля бортику стаканчику, біля стіночки. І ніякими силами ми не змусимо держатися у центрі стаканчика. Так, а подути, якщо, ні? Що треба з нею зробити? Доки ми не налімо в стакан води. Доверху. Зверху, згорою. Все одно вона, йде до центру. Вона шукає тепер центр. Так. Ну, не зовсім біля центру, але вирівнюється. Дивіться, якщо б ідеально рівна горизонтальна була б поверхня, тоді воно було б у центрі точно. А поверхня і країв стакану, і столика може бути не зовсім горизонтальна. Але ви дивіться, воно в центрі. Пане Сергію, якщо ми все це будемо розуміти, це такі експерименти, які можуть десь здивувати наших гостей, наших друзів. Ми можемо їх проводити вдома. А ще ми можемо знати, як працюють закони фізики. І це, от, мабуть, найголовніше для тих дітей і тих дорослих, які не любили колись фізику, а тепер вони так, бачать, Юля, що все це просто. Але тепер основне. Ми не позиціонуємо себе як заклад навчальний. Ми себе позиціонуємо як розважальний заклад. Тобто ми нашим відвідувачам розповідаємо про наші експонати, з якого боку підійти, за що смикнути, що повинно відбутися і чому. Звичайно, але, це найголовніше. Але далі ми відпускаємо їх на волю, і вони мають все це посмикати, покрутити, запустити своїми руками і впевнитися, що дива таки існують, і вони дивовижні, вони чудові. Сьогодні в нашій студії був Сергій Чугаєв. Дякуємо, що прийшли до нас і показали ці експерименти, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.